Продовжуємо нашу програму «Саба». Це інформаційний ранок на телеканалі АТR. Мене звати Єлизавета Цареградська. Ми вже готові вітати нашого наступного гостя. Це адвокат Геннадій Дубов. Доброго ранку, пане Геннадію. Хочемо обговорити тему, звісно, Саакашвілі. Це вже така загальна, мені здається, невловимий Саакашвілі, як охрестили його засоби масової інформації. І чергове нове повідомлення, оновлення в цій історії, це що відтепер його викликають уже до Київського управління СБУ. 22 грудня має відбутися там допит, тому що ГПУ допитати Саакашвілі не змогла. Чому не змогла, на вашу думку? Поясніть. Не змогла, тому що він відмовився, по суті, давати свідчення. Там ситуація наступна. Є в нас орган слідства, який курує, веде кримінальне провадження. Він визначений дійсно за головним управлінням СБУ в місті Києві і Київській області. Своєю чергою є Генеральна прокуратура, яка здійснює функцію процесуального керівництва. Тобто є слідчий орган і є прокурор, який ніби наглядає за цим провадженням, погоджує різні процесуальні дії. Однак, своєю чергою, згідно до статті 36 КПК України, Кримінально-процесуального кодексу, прокурор як процесуальний керівник також має право проводити за необхідності слідчі дії. Вчора і публікував пан Саакашвілі на своїй сторінці Facebook клопотання, яке він подав до Генеральної прокуратури. Воно, по суті, зводилось до чого? Що, не дивлячись на те, як він вважає, що слідчим органом визначено Служба безпеки, всі слідчі дії чомусь здійснює Генеральна прокуратура. Він пов'язує це з якимись політичними моментами і вимагав, по суті, звучало дуже часто про зміну підслідності. Ні, він вимагав, щоб прокурор не здійснював всі слідчі дії по справі, передав справу дійсно слідчому в СБУ, і, відповідно, лише наглядав за ними. І таким чином вчора він по факту відмовився давати свідчення. І, мабуть, органи вирішили так, що якщо ти бажаєш ходити до Служби безпеки, будь ласка, допитуйся там. Приблизно така ситуація. Давайте визначимось, тож, хто порушує закон і чи порушує його? Тому що в українців реально зараз постає питання, хто тут поганий? Тому що Саакашвілі закидає владі те, що вона порушує закон, влада закидає Саакашвілі те, що він порушує закон. І це перекидання вже триває досить довго. Тут, скоріш за все, що ніхто не порушує закон. Тут питання в тому, що насправді будь-яка особа, особливо якщо вона підозрювана, вона має право відмовитись від давання свідчень. Навіть свідок в певних випадках, згідно до статті 63 Конституції, там написано, що особа вправі відмовитися давати свідчення проти себе, близьких родичів. Якщо мова йде про підозрюваного, він в силу принципу презумпції невинуватості, він може прийти до слідства, чи його, коли притягають до кримінальної відповідальності, він приходить повністю мовчить, і обов'язок держави і органів слідства довести його вину. Він не зобов'язаний захищатися по факту, він може скористатися цим правом на захист. Однак тягар до доведення відповідних обставин, він лежить завжди на державі. І таким чином, в тому, що, скажімо так, він відмовився давати свідчення, нічого протизаконного не є. Питання форми. От форма була, з моєї точки зору, вона, так м'яко кажучи, неетична. Він сперечався, ображав представника Генеральної прокуратури. Однак, а як би це відбувалося в належний процесуальний, етичний спосіб? Людина приходить до слідчого, слідчий перед допитом встановлює особу, роз'яснює право відмови від дачі показів згідно статті 63 Конституції. Людина каже спокійно, що я не хочу, не бажаю давати покази відносно себе в цьому кримінальному провадженні. Про це робиться відповідний запис в протоколі, він підписується, і протокол лягає в кримінальну справу, і слідство продовжується без показів, відповідно, підозрюваного в даному випадку. Тут же відбулося все трошки незвично, скажімо так. І цей пан, він такий оригінальний досить, любить, скажімо так, бути в центрі уваги і таким чином просто привертав до себе увагу, з моєї точки зору. Це також певна лінія захисту, певна позиція, яка дозволяє сформувати суспільну думку, що є, з його точки зору, незаконне переслідування. По факту, мені здається, що тут якихось грубих порушень саме в цьому моменті ані з боку слідства, ані з боку підозрюваного його захисту я не бачу.
22 грудня, окрім допиту в СБУ, пана Міхеїла Саакашвілі, апеляційний суд Києва буде розглядати скаргу Генпрокуратури на відмову арештувати Міхеїла Саакашвілі. На вашу думку, чим закінчиться це і які взагалі це матиме наслідки або може мати наслідки? Ну, може закінчитися дві можливі лінії розвитку подій. Перше – це рішення суду першої інстанції залишить в законній силі. Друге – це, відповідно, суд апеляційної інстанції вправі обрати запобіжний захід у вигляді домашнього арешту або більш м'який запобіжний захід, зокрема, там, особисте зобов'язання, порука тощо. Ну, може, застава, наприклад. На жаль, немає, принаймні я не бачив в відкритому доступі мотиви, з яких підстав прокуратурі було відмовлено в обранні запобіжного заходу відносно пана Саакашвілі. Там може бути дуже цікавий момент. По суті, можливі дві групи підстав. Перше, що відсутні ризики, що підозрюваний буде переховуватися, перешкоджати слідству тощо. І другий момент – це необґрунтованість кримінального провадження. От враховуючи те, яким чином відбувалося затримання і подальше звільнення з цього мікроавтобуса, чи то Служби безпеки, чи то Генеральної прокуратури, тут я не знаю, то ризики ніби є, тому дуже із великою ймовірністю суд першої інстанції, Печерський, в даному випадку, він обґрунтовував, це точна інформація, хочу підкреслити, обґрунтовував не безпідставність підозри. Це було б цікаво. На жаль, в доступі в загальному я не бачив ще цього документу. Стосовно судді, власне, яка виносила цей вирок, таке рішення приймала, Лариса Цокол, уже є інформація про те, що на неї там подають скарги і все таке інше. Як ви це пов'язуєте? Тобто, знову ж таки, у засобах масової інформації звучала інформація про те, що це не пов'язано зі справою Саакашвілі, а стосовно її там якихось попередніх справ. Ходять чутки, що таким чином влада нібито мститься їй за таке ліберальне рішення. Ну, дивіться, мова йде про Вищу раду правосуддя, наскільки я розумію. Так? Питання притягнення до дисциплінарної відповідальності, воно вирішується саме Вищою радою правосуддя. І процедура там приблизно така. Подається скарга, вона вивчається членом, одним із членів Вищої ради правосуддя, і потім виноситься на палату, так звану. І там приймається рішення. Скарги ці, я так розумію, вони певний час вже були на розгляді Вищої ради правосуддя. І відбулося лише винесення і внесення їх в порядок денний і розгляд, чи призначений, чи ні він, я так розумію, призначений. Це лише питання порушувати чи не порушувати дисциплінарне провадження. Тут, оскільки по часу так співпало, то певні підстави сумніватися в тому, що це пов'язано, чи припускати, що це пов'язано, існують, безумовно. Однак це може бути і звичайний хід подій, бо Вища рада правосуддя розглядає досить значну кількість скарг. Не всі вони завершуються притягненням реальним до дисциплінарної відповідальності суддів. Іноді відмовляється відкритті провадження, іноді відмовляють по суті заявнику. Тобто це досить не швидкий, а навпаки тривалий процес, який, відповідно, міг бути сам собою. А міг, однак співпадіння це по часу, воно дозволяє сумніватися в цьому. Оскільки ми не бачили засідань з цього приводу, вони, як правило, відкриті в Вищій раді правосуддя, потрібно, мабуть, почекати і подивитися, чи обґрунтовано це, чи це дійсно лежало, скажімо так, і чекало свого часу для тиску, можливо. А можливо, це просто так вийшло. Таке також буває. Дещо зараз змінимо тему. Хотіла вас попитати стосовно одного з таких з найголосніших законопроєктів сьогодні. Це законопроєкт про реінтеграцію Донбасу. Зокрема, вчора відбувалося голосування, розглядали цей законопроєкт. Ірина Геращенко говорить про те, що не потрібно змінювати президентський законопроєкт до невпізнаваності. І вона про це навіть написала у соціальній мережі. Зокрема, ми зараз бачимо цитату, але головне, що, знову ж таки, вже починаються певні, скажімо так, сутички і розмови на цю тему, тому що, наприклад, Семен Семенченко опублікував своє ставлення також у соціальній мережі з цього приводу і певним чином засуджує Ірину Геращенко в тому, що вона спотворює законопроект президента, закидає це народним депутатам. Що ви можете сказати про цей законопроект і про відповідні поправки? Щодо поправок, є в нас закони приймаються, чи мають прийматися в процедурі 3 читань.
Перше читання це береться якби документ в цілому, загальна канва його. І в другому читанні кожен народний депутат має право вносити відповідні зауваження, пропозиції щодо змін тих чи інших норм відповідного законопроекту. І дуже часто в законах подаються, в процедурі другого читання подається аж до 1000 поправок від кожного народного депутату. І по процедурі, згідно до регламенту Верховної Ради України, вони так чи інакше мають бути розглянуті або прийняті, або відхилені. Так? Щодо закону про реінтеграцію Донбасу, тут такий суто політичний момент, мені здається, що, скажімо, існують різні погляди взагалі на цю історію, на всю. Є позиція президента, який стверджує, що Україна має слідувати своїм міжнародним зобов'язанням і виконувати мінські домовленості. Є позиція інших політичних сил, які стверджують, що це зрада і визнання поразки України в цих воєнних діях, скажімо так. І тут якби йде, мабуть, боротьба оця. Бо, як я пам'ятаю, в першому читанні, коли приймався законопроект, дуже багато списів було зламано взагалі про згадування цих мінських угод в тексті законопроекту. Вийшли з цієї ситуації досить кумедно, вони згадали, здається, рішення Ради безпеки ООН, яке своєю чергою говорить про необхідність виконання мінських домовленостей. Тобто замінили слова, суть не змінилася. І я так розумію, що президент і українська держава мають певні домовленості і міжнародні зобов'язання щодо прийняття відповідних законопроєктів, законів щодо виконання цих мінських угод. Тому це така звичайна політична боротьба. І з точки зору юридичної можна буде говорити про якість документу лише коли він не буде законної сили. Я вас зрозуміла. Я, в принципі, хотіла би почути ваше саме ставлення до цього, тому що всім зрозуміло, що нам необхідний такий законопроект, оскільки країна перебуває в дуже складному становищі. І більш того, всі абсолютно звикли вже до цих політичних вистав і постійних сварок у Верховній Раді. Тим не менше, якщо аналізувати те, що ми зараз маємо, це друге читання було цього законопроекту, які в ньому є недоліки і що потрібно зробити, аби він дійсно був дієвим, на вашу думку? Розумієте, закон взагалі це форма. Суть закону – це відповідно норми, які там містяться. І дійсно всі погоджуються, якщо всі погоджуються, що закон необхідний, однак всі не погоджуються, яким він має бути. І різні бачення виходу з ситуації. Хтось вважає, що реінтеграція Донбасу має завершитися українським парадом військових на площі Леніна якогось в Донецьку. Інші вважають, що, як написано в мінських домовленостях, необхідно відповідно надавати якийсь особливий статус. І це боротьба. Тут важко, я не хотів би брати на себе відповідальність, бо, чесно кажучи, сам не знаю, яким чином буде краще. Є просто різні точки зору. І що буде в суті цього закону, він буде відображати якусь із точок зору. Або компромісну, або одну з полярних. І те, що потрібно, розумієте, також в українському суспільстві абсолютний консенсус, що війна – це погано, і необхідно якомога швидше встановити мир і припинити її. Однак яким чином це зробити? Консенсусу немає. Хтось вважає, що це має бути військова перемога, хтось вважає, що це має бути міжнародний контроль, а хтось вважає, що це має бути компроміс із цими територіями та сусідами нашими. Тому всі хочуть миру, а як? Так, і врешті-решт взагалі доходять висновку, що на це просто потрібна політична воля, якої наразі чомусь немає. Політична воля, вона реалізує щось, якусь ідею. Якщо є ідея, то необхідно зусиллями волі її впровадити в життя. А якщо питання йде про відсутність ідеї єдиної, то тут це інше вже. Тут, якщо немає реалізовувати щось, немає чого реалізовувати, то тут чи є воля, чи немає, воно не дуже принципово. Бо потрібно спочатку зрозуміти, що ми хочемо. Вірніше, що ми хочемо, ми не розуміємо, як ми це хочемо досягнути. Чи то військовим шляхом, чи то політичним шляхом, чи то ще якимось шляхом. Я вас зрозуміла. Ми вам дуже дякуємо за роз'яснення. Адвокат Геннадій Дубов був з нами сьогодні в ефірі і обговорював важливі теми. Зараз в ефірі телеканалу АТР інформаційний випуск «Заман». Іскандер Маметов розповість про останні новини, тож не перемикайтеся.